Вітаю, друзі! Знаєте, зараз я вам дещо розкажу, і ви трохи офігієте, як офігів я. В Україні з 437 прокурорів з інвалідністю, які пройшли перевірку, діагноз не підтвердили у 316 прокурорів. Ще раз, з 437 у 316 діагноз не підтвердився. Це 72,3%. Ну, знову, ті самих 73%. Жоден з тих, хто не зміг підтвердити інвалідність та у кого скасували псевдоінвалідність, не засуджений. Це люди, які в суді мають підтверджувати звинувачення від імені або озвучувати держави. Ці люди, які порушили закон, це люди, в яких немає інвалідності, які отримали доплати або льготи, які сфальсифікували закон, які порушили закон, не отримали жодного покарання. У 200 з них інвалідність повністю скасували, ще у 109 змінили групу або строк раніше встановленої інвалідності. Ну, хто як зміг, схоже, домовитись. Бо повністю підтвердили діагноз лише у 121 працівника. А інші – ні. І, до речі, частина прокурорів з інвалідністю могла звільнитися з прокуратури за власним бажанням і через це не проходити перевірку та не підтверджувати статус. Розумієте, про що йде мова? Як тільки ці люди зрозуміли, що їх зараз піймають на порушенні закону, а за це, до речі, відповідальність, карна відповідальність, вони пішли на якісь хитрощі. Хтось зміг домовитись, ну як раніше домовлялися, з тими, у кого вони отримували цю псевдоінвалідність. Хтось звільнився, бо, мабуть, не знайшов варіантів. А хтось, а до кого залишається запитання? Окреме запитання до генерального прокурора пана Кравченка. Мені цікаво, він колись сказав, що для нього питання честі – це розібратися з цими псевдопрокурорами. Що зараз? Тиша? Мовчання? Чи просто він не знає про цю історію? Але я, наприклад, про це знаю. То, може, тепер і пан Кравченко буде знати і якось вирішить це питання, бо дивна ситуація. Люди, від яких залежить звинувачення, які повинні захищати закон, не просто його зухвало порушують, а й уникають відповідальності. Жоден з них не під карною відповідальності. Жоден з них не на лавці підсудних. Жоден з них не отримав вирок. І це говорить тільки про одне, що ставлення не тільки до прокуратури, а до верховенства права в Україні під великим питанням. Ще раз нагадаю, генпрокурор України казав, що це для нього принципова історія. Ну, хочеться почути і побачити результат, а не тільки гучні заяви. Бо гучних заяв нам вистачає. На цьому тлі, коли ми бачимо, як пересічна людина потрапляє під пресинг судової системи і отримує, м'яко кажучи, ну дуже жорстке покарання, запитань стає все більше. Бо майже, наприклад, як я приклад приведу, майже до 8 років ув'язнення засудили чоловіка за викрадення 13 шоколадок. Це не псевдоінвалідність, це не пільги від держави, це навіть не порушення закону, яке особою, яка знаходиться на посаді. Ні, він вкрав 13 шоколадок. Це злочин, за який є відповідальність, я погоджуюсь. Але порівняйте прокурорів, які уникнули відповідальності, і людина, яка отримає майже 8 років за 13 шоколадів на суму 1476 гривень 85 копійок у Миколаєві. Ну, десь заржали прокурори з псевдоінвалідністю, корупціонери, які внесли сотні мільйонів гривень заставу за себе, слуги народу, які уникнули відповідальності через строки давності, або ті, хто пішов на угоду зі слідством та задонатив пару копійок з краденого. Я розумію, що та людина отримала рішення через те, що в нього там було ще попереднє умовне, а він порушив умови умовного відбування покарань. Але ще раз кажу, порівняйте. Я поясню, що відбувалося. Працівниця магазину помітила крадіжку на камери спостереження, але чоловік почав тікати. Дорогою в нього випали 4 шоколадки, він їх втратив, 2 він з'їв по дорозі, а решті подарував знайомий. Суд кваліфікував його як дії, як грабіж
вчинений в умовах воєнного стану. Я вибачаюсь, а псевдопрокурори, тому що вони псевдо, вони вже, якщо порушили закон, це не прокурори, з псевдоінвалідністю. Це що таке? Ну, щоб зрозуміти на порівнянні. Я не виправдовую ту людину, але де тут справедливість? І питання, чому закон в одному випадку працює, в іншому ні. Несправедливе рішення по відношенню до прокурорів, а питання, чи повинна держава зараз на 8 років, майже на 8, відправляти людину за ці шоколадки. Я не сперечаюсь, у людини несе гаразд головою, якщо він так скоїв, але ще раз кажу, він мав невідбуту частину покарання за попереднім вироком. І тому остаточно отримав 7 років і 8 місяців тюрми. До речі, спочатку чоловіку призначили 7 років і 6 місяців ув'язнення, але за невідбуту додали ще 2 місяці. А прокурори не отримали нічого. Ба більше того, слуги народу, які купували майно на мільйони гривень, не могли пояснити, звідки в них ці гроші, уникнули відповідальності. Екс-міністр часів Януковича задонатив пару копійок, це мова про Злочевського і Бурісму, хоча давав хабар прокурору, керівнику САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, а зараз з ним підписали угоду. І згідно угоди він повинен дати був того, хто організував схему надання хабаря. Бо тоді Назар Холодницький викрив це. А з'ясувалося, що зараз можна просто відкупитися. І тут теж запитання, наскільки це все адекватно, коректно, порядно і взагалі законно. Те, що суд вирішив і дав йому 7 і 8 місяців і не дав жодного покарання прокурорам, або Злочевський просто за хабар керівнику САП отримав умовне щось таке і відкупився, говорить тільки про одне. Що у нас закон як дишло, коли вивернув, туди і вийшло. А про верховенство права, якщо людина не має статуса прокурора, народного депутата, або близького до Офісу президента, або до силових структур, мабуть, не варто й думати. І тоді не треба дивуватися, що суспільство все більше і більше дивиться в бік вігілантів. Ті, які наводили справедливість судом Лінча. Мені відверто лячно через те, що країну штовхають по шляху східноєвропейського Сомалі. Нам це не потрібно. І коли на фоні оцієї історії з цією шоколадкою, другої історії, першої верніше, з прокурорами з псевдоінвалідності, з'являється інформація, що за екс-посла України в США, колишнього віце-прем'єра з євроінтеграції, людина, яка вже в суді, справа розглядається по корупції, яка є підозрюваною в корупційній справі, і зараз в суді ще раз, внесли заставу у 6 мільйонів гривень по її новій справі. Її підозрюють у незаконному збагаченні на понад 13,9 мільйонів гривень. До того вона заявляла, що сума у 6 мільйонів гривень, які я раніше заявляла, непомірна для мене та моєї родини. Ані 10, а не 13. А зараз вона заявляє, моя позиція щодо суми залишається незмінною. Але щоб не залишати простору до спекуляцій навколо цієї ситуації, вирішено, що заставу сьогодні внесуть колишні колеги по юридичному бізнесу, з якими я працювала до роботи в уряді, які мені захищають паралельно з тим, поки апеляція розглядається в суді. Це як є за Єрмака вносили? Ну так, схоже, так вносили. Всі ж знають цю історію. Чи може це Єрмак вніс? Ну, як колишній юрист, або зараз адвокат. А може це Вова з дипломом юриста та будинком в династії. Той Вова, про кого ми не знаємо, але в нього, говорять, є диплом юриста. Може, вони це внесли? Взагалі те, що відбувається з верховенством права в Україні, це треш. Те, що відбувається з законністю, так само. Те, що все більше корупціонерів і злочинців уникають відповідальності при кривосудді часів Зеленського і Татарова, це вже факт. І якщо це не виправити, це призведе до катастрофи. Катастрофа, в якій може згоріти країна. А цього ми допустити не маємо права. Дякую, що дивилися, дякую, що підписались, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і, як завжди,
підтримуйте канал. Це надважливо, особливо коли влада бореться проти мого каналу і інших сторінок в соцмережах. Тому дякую вам за активність. Але найбільша подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Тож, гуртуємося всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.